Хтось є з другої, третьої групи? Чи немає? Так, є. Да. Ну, от яка ваша думка? Не можу точно сказати, ніколи не знаходив подібної інформації, але мені здається, ну, достатньо великий проміжок часу. Ну, наскільки великий, який от вам кажеться, ну, може на десятиріччя назвати? Ну, що вам спадає на думку? Років 20, мабуть. Років 20. Ну, це вже знаю тут якраз у нас. Тепер дивимось. От інформація, яка була опублікована якраз в жовтні 2010 року, що Німеччина нарешті погасила остаточний транш, там 70 мільйонів євро, Великій Британії та Франції і завершила виплату репарацій. Фактично. Тобто завершила виплату репарацій Німеччина у 2010 році. З моменту фактично завершення Першої світової війни пройшло майже 90 років. Інший такий дуже цікавий приклад. От є на сайті Великої Британії інформація, це була 2014 року, і опублікували фактично, що у 2015 році фактично йшли виплати по військовим займам, які були випущені свого часу там за часів Першої світової війни, потім вони були конвертовані військові облігації Уінстона Черчилля 1925 року, потім вони були конвертовані в нові займи облігації внутрішнього займу 1932 року. От і досі британський уряд фактично продовжує сплачувати відсотки по цим облігаціям. Вони дуже цікавими є, бо в них є такий фінансовий інструмент без строку давності, тобто вони погашають проценти, там невеличкий процент. І тут що цікаво, що в Великій Британії досі залишається приблизно 120 тисяч інвесторів цих облігацій внутрішнього займу часів Першої світової війни. І Велика Британія ще продовжує погашати свої борги за Першу світову війну. Бачите, в нас фактично це пов'язано з тим, що дійсно Перша світова війна де-факто завершилася у нас 11 листопада 1918 року, а економічно вона продовжувала мусить тягнутися досить довгий проміжок часу. І це якраз було пов'язано з тим, що світова війна потребувала консолідації колосальних фінансових ресурсів для ведення військових дій. Ми коли з вами розглядали от Першу світову війну і друга та третя група, ви зараз готуєтесь, ви вже зрозуміли, що формат ведення тотальної війни, такого як Перша світова війна, вона мала купу особливостей у порівнянні з епохою колоніальних війн або там війн 19-го століття, наполеонівських війн, кабінетних війн там 17-го століття і так далі. От тотальна індустріальна війна, вона призвела до того, що фактично на фронті в нас, якщо ми подивимось на Западному фронті, скільки там снарядів і так далі, ну фактично використовувалось кожного дня, яка кількість військового спорядження потребувала, яка кількість взагалі було мобілізовано до армії. От, і всіх цих людей треба було кормити, обувати, надавати їм багато речей і ну, взагалі для того, щоб вони мали можливість вести військові дії. І дійсно сукупна вартість досягла ведення військових дій декількох сотень мільярдів американських доларів. І за різними оцінками зараз ця сума коливається від 208 до 337 мільярдів доларів, на, якщо ми перейдемо, це 337 мільярдів доларів з урахуванням інфляції на 1920 рік. Фактично, от тут я вам навожу таку табличку. Фактично у нас вона, зараз я вам покажу. О, це якраз можна в статті, я вам тут посилання наводжу. Це так названий богардовський підрахунок прямих та непрямих коштів ну, вартості Першої світової війни. І він якраз рахує по декількох пропозиціях, там є посилання на саму роботу, можна подивитись більше. Тобто от якраз підсумкова сума, от яку він вирахував, це 337 мільярдів доларів на той час. От. І що цікаво є,
ці 337 мільярдів. Якщо ми переведемо фактично на сучасні цифри, то це буде приблизно 6,4 трильйона доларів США. Як на вашу думку, це велика сума, чи її можна було розвиненим країнам потягнути? Як ви вважаєте? Це дуже велика сума. Це дійсно була дуже велика сума. І навіть для сучасних економік ця сума є досить великою. А треба розуміти розмір економік розвинених країн, навіть Сполучених Штатів Америки, на початку ХХ століття. І тоді можна говорити про співвідношення цих військових витрат до взагалі економічної спроможності розвинених країн, їх економіки до подолання оцих консолідацій, цих фінансових ресурсів. Я вам тут проводжу якраз от приклад США, що внутрішній національний продукт в 1917 році він був 55 мільярдів доларів, у 2018 році 69 мільярдів доларів, а військові витрати, як підрахували американські спеціалісти років, він каже, що військові витрати за час вступу війни США в 2017-2018 роках вони склали 32 мільярди доларів. Ось, то ми можемо побачити, що фактично, якщо ми просумуємо якраз 2017-2018 роки, то ми побачимо, що це було в нас там приблизно 125 мільярдів доларів, тобто це чверть була від бюджету ВВП країни за два роки. Це досить велика сума, але треба розуміти, що взагалі-то витрати вони фінансувалися завдяки бюджету. Витратній частині бюджету, яка була на той час ще меншою. Тобто в нас є завжди така формула, що внутрішній валовий продукт або внутрішній національний продукт, коли він обраховується, а потім ще треба обрахувати і витрати бюджету, тобто видатки і доходи взагалі країни, які мають інколи таке досить цікаве співвідношення до ВВП та внутрішнього національного продукту країни. Ми можемо побачити, що витратна частина бюджету США в 1917 році при ВВП країни 55 мільярдів, вона була 7,3 мільярди доларів, а в 1918 році 15,5 мільярдів доларів. Це те, що країна дійсно могла консолідувати, взагалі це всі витрати бюджету країни, не лише на війну. Тобто зрозуміло, що там на війну вийшла більшість, тобто це була ще менша країна. Якщо ми тоді просумуємо, то ми побачимо, що за два роки, тобто це військові витрати, вони були більше, ніж взагалі бюджет США за два роки. Це лише США. А треба розуміти, ми з вами розглядали, що Сполучені Штати Америки на той час у нас фактично вже були найбільшою економікою світу. І можете зрозуміти, що економіки інших країн, як Великої Британії, Франції, Німеччини, Японії та колишньої Російської імперії, вони були ще менші. Тобто треба розуміти, що якщо для США ці військові витрати були значним тягарем, то можна зрозуміти і взагалі оце питання, що для інших держав це теж було досить великою фінансовою проблемою де-факто, бо це були військові витрати не на один рік. І тут є одне дуже цікаве питання і важливе. Нам потрібно було якось консолідувати ці фінансові ресурси і так далі. А що ж було джерелом фінансування та за рахунок чого тоді можна було профінансувати такі витрати? От як ви думаєте, що є такими традиційними джерелами фінансування таких військових видатків? Да, Максим? Колонії, або там золотий запас, можливо, який був у експлуатації банально на підприємствах. Ну дивіться, колонії, як ви можете, вам же ж потрібна найбільш відповідну форму, це перш за все якісь види там грошей, або друковані гроші, фіатні гроші, облігації. Військові облігації. Військові облігації можна випустити, це перше, тобто позики, внутрішні та зовнішні. Що ще можна використовувати традиційно? Можна в чаті написати, хто хоче. Тобто зафіксуємо для себе перше, це позики, які є. Що ще коли держава забирає такі важливі стратегічні підприємства, щоб скоротити витрати у державну власність?
Ну, дивіться, там відбувалася націоналізація інколи, тобто передавали під контроль держави, як у Великій Британії, там вугільну промисловість, шахти були поставлені під контроль, ставили варну промисловість, поставили під контроль, але націоналізація не говорила про те, що держава забирається власників. Тобто вона входила в керування та в організацію управління фактично виробничими процесами, але власність залишалася фактично у власників. І скільки ви отримуєте, ну, від того, що ви націоналізуєте будь-яке там виробництво? Які ще є традиційні джерела от фінансування якраз військової дії, як ви вважаєте? Що ще може бути? Військовий податок. Податки. Перше, це якраз у нас, можна сказати, коли беруть, ну, ну, борги фактично накопичують. По-друге, це податки може бути. І що ще? Третій такий традиційний от елемент, який, ну, в Україні був досить популярний у 1990-ті роки, ми його застали. От, і потім країни не гребували цим елементом. Але все ж таки, от, ну, він є традиційний такий інструмент, як профінансувати видатки. Печатати денег. Да, да. І грошова місія, яка може відбуватись у багатьох фактично вибір. От. І тут дуже цікавим є все ж таки питання. А як ви вважаєте? От якщо ми бачимо всі ці три от, фактично елементи. Тобто перше, взяти в борг, от, ну, отримати кредити на ведення військової дії, підвищити податки і по-третє, ну, по-третє, емісія грошей. А що з цього було на першому місці? Напечатати гроші. Напечатати гроші. Що ще? Ну, наступними, мабуть, йдуть податки. Податки. А третє – це якраз вже позики. Да? А ви розумієте, справа в тому, що лише мала частина оцих всіх витрат, 337 мільярдів доларів, вони покривалися за рахунок збільшення оподаткування країн та фактично грошової емісії. Завдяки золотому стандарту багато країн фактично вони не робили великої грошової емісії. Дійсно, і фактично у нас Велика Британія, Франція та Німеччина, вони виходять з золотого стандарту в цей час, вони дійсно використовують грошову емісію, але вона не могла задовольнити потреби фінансові. І фактично в нас іншим таким елементом, як підвищення податків, воно теж фактично в нас не мало такого великого використання, тому що, ну, взагалі податкова система тоді, вона, ну, фактично, якщо ми порівняємо збирання податків в порівнянні до ВВП, тобто сплачували не так багато, як зараз. Оце співвідношення ВВП до рівня податків, воно було значно нижче. І от дивіться, я вам наводжу приклад Франції. І ми можемо дуже легко побачити тут декілька таких от дуже цікавих фактів. Оцю табличку в статті якраз про фінансування Першої світової війни Франції можна побачити, це в загальних цифрах якраз от фінансування з бюджету і залучення фінансового ресурсу от у французьких франках, ну, за, ну, під час Першої світової війни, декілька років після неї, от якраз французьким урядом. Це якраз, ну, мільярди, ну, французьких франків. І от дивіться, перша шкала у нас отут в таблиці, це якраз от у нас іде ресурси фінансові, це якраз фіскальні ресурси. Фіскальні ресурси – це у нас і є якраз податки. І дивіться, скільки вони залучали. Бачите, тобто це, ну, там приблизно 4, потім там 5, потім трошки 6, там майже 7 мільярдів франків. І подивіться у порівнянні з залученням коштів. Довгострокові якраз ці, можна сказати, бонди, або довгострокові позики, які теж вони мали різні, фактично, от, різні види існували. Тобто ви мали можливість займати у приватних банківських структур, як в Америці довгий час це відбувалося. Ви мали можливість під державні гарантії, от, фактично, отримувати кредити. Ви мали можливість створювати внутрішні оці військові
облігації внутрішнього займу військових, які теж говорили, що ви там купляєте ту військову облігацію на там на 1000 франків, отримаєте за 10 років там 5% кожного року і виплату основного тіла цього цієї військової облігації. От якраз. І тобто у вас були внутрішні займи та зовнішні займи де-факто. І подивіться різницю в цифрах. У 2015 році, якщо податки це у нас були там 4 мільярди франків, то якраз всі інші види це буде вже там 18, ну майже 19 мільярдів франків. В 2016 році 5 мільярдів франків, і тут 29 мільярдів франків. В 2017 році там вже 36 мільярдів франків зайняли. І в 18-му в нас зайняли вони фактично ну теж майже 40 мільярдів франків. Тобто більшість військових видатків в нас вона йшла якраз завдяки збільшенню боргового навантаження. Давайте з вами побачимо от якраз приклад Сполучених Штатів Америки. Це якраз от теж фінансування Першої світової війни з марта 17-го по травень 1919-го. Якраз от приклад податків. Це 22% на консолідацію фінансових ресурсів. Фактично, от позики внутрішні, які існували тоді і створювалися, дуже цікаво. От є приклад такої от плаката, який якраз ну, пропагував купляти оці бонди свободи, фактично, тобто військові облігації внутрішнього займу. Ви дуже багато можете знайти схожого з тим, що відбувається зараз в нас в Україні. Тобто бачите картина, сім'я, батько там з дочкою, от мати, яка лежить, от якраз от питання, чому мама фактично у нас померла, вона ж не робила нічого поганого. Тобто купуйте якраз оці займи свободи, військові облігації, інвестуйте в них якраз. Ну і таким чином пропагували населення вкладати кошти, допомагати от якраз фінансувати ведення військових дій. І от якраз ці військові позики на внутрішньому ринку в США, вони склали 58% де-факто. А от якраз створення грошей, ну пряма там у нас фактично було це грошова емісія, там не пряма за рахунок, там ну, між казначейством США та Федеральною резервною системою, коли там облігації казначейства купляли фактично, тим самим теж створюючи гроші, вони були 20%. Тобто можемо побачити з цих цифр, що фактично в нас ведення військових дій і фінансування Першої світової війни, вони, перш за все, йшли за допомогою позик і отримання кредитів, як внутрішніх, так і зовнішніх. У мене тоді питання, що це, яку проблему створює у майбутньому, як ви вважаєте, якщо ви фінансуєте військові дії за рахунок позик в такому об'ємі? Да, Максим? Ну, держава, ну, борг держави і необхідність його сплачувати, воно в майбутньому буде досить великі кошти з держбюджету. На це необхідно буде виділяти, оскільки якщо багато людей цього купить, там ще проценти на цьому боргу, як будуть, і вони постійно будуть зростати. А якщо до цього додається криза післявоєнна, і державі від цього дуже складно, відмовитись вона не може, бо може, звичайно, але це буде удар і по економіці, і по престижу держави. Це буде фактично дефолт. Треба або оголошувати дефолт, і тоді ви будете мати купу проблем, або треба виконувати свої зобов'язання. Але це має протилежну сторону, що ви фактично будете дуже обмежені у своїх економічних можливостях. Там ще була рука. Ну так, як правильно вже сказав Максим, до чого це приведе? І ну до ще цього країна не те, що не скоро зможе вийти на довоєнний рівень економіки, потім вона не зможе його. Ну як економіка буде набагато повільніше рости, адже у тебе буде такий великий тягар, як ну ці всі борги. Дійсно, оце фінансування Першої світової війни за рахунок залучення кредитних коштів, вони закладали ну таку бомбу повільненої дії під економічну стабільність багатьох європейських держав та інших держав по всьому світу, фактично, і створювали боргову проблему у глобальному вимірі. Дивіться, от тут я вам привожу чарт, це якраз борги європейських країн після Першої світової війни у співвідношенні до ВВП країн по різних роках 1921, 1924, 1929.
Дивіться, у Німеччині заборгованість у 2021 року співвідношенні до ВВП країни, не до видаткової частини бюджету країни, а до ВВП країни, вона була 305%. Потім вона впала в 24-му на 155%, ну це відбулося за рахунок санації внутрішніх позик завдяки гіперінфляції, і 134 в 1929 році, тобто вже не дуже сильно впало. Франція – 258, 196, 140. Велика Британія – 154, 175, 160. Італія, яка вступила у війну фактично в 2015 році – 153, 141, 98. Тобто це був досить високий рівень заборгованості, який постійно чинив досить потужний тиск на фінансову систему, на економічне зростання і обмежував фактично, ну можна сказати, політичні можливості багатьох європейських урядів самостійно подолати ці проблеми. Тут я вам навожу чарт якраз з сайту Міжнародного валютного фонду. От можна подивитись якраз теж по роках, от по різних країнах, і коли як у співвідношенні до ВВП фактично, от як це проблема. І дуже легко побачити, що якраз от після Першої світової війни у нас оцей стрибок якраз боргових зобов'язань фактично у багатьох ключових країнах він фактично відбувся. Навіть у Сполучених Штатів Америки він був досить великим. Вони зменшили значно державний борг, але комерційний борг і борг внутрішніх, можна сказати, підприємців, він теж зростав в цей час фактично. І що потім спровокує, до речі, теж і велику економічну депресію, коли він дійде теж там майже до 300% від ВВП. Тобто державний борг вони зменшили, а от комерційний борг в них внутрішній залишався досить великим. Тобто в нас фактично створювалася така специфічна система, що фінансування за рахунок позик, це вона підважувала фінансову стабільність і призвела до формування специфічного трикутника і проблеми міжнародної, так званої боржних взаємовідносин між боржниками та кредиторами. Дійсно, під час війни досить таким потужним джерелом для отримання кредитних коштів у нас виявилися Сполучені Штати Америки, які вступили у війну досить пізно. От, і дивіться, що робили фактично в нас Сполучені Штати Америки. Вони залучали на внутрішньому ринку завдяки оцим облігаціям внутрішнього займу кредитні кошти населення. Потім фактично вони традиційно передавали ці кошти вже в вигляді кредитів для європейських країн, перш за все там Англія, Франція, там Бельгія та інші країни. Фактично, тобто роздавали багатьом країнам ці кошти. От, і коли в нас закінчується Перша світова війна, в нас багато країн намагаються тоді, маючи таке велике боргове навантаження, що вони намагаються зробити? Вони намагаються перекласти цей фінансовий тягар на кого, як ви думаєте? На яку країну? На програш, на тих, хто програв Німеччину. Да, на тих, хто програли. Тобто, коли ми от сьогодні розглядали якраз з першої групи вже репараційне питання, і наступні групи ми будемо наступному тижні, дійсно, у нас репараційне питання було дуже сильно пов'язано якраз з проблемою військових боргів, тому що традиційно хотіли знайти фінансовий ресурс додатково для того, щоб зменшити свої фінансові проблеми і перекласти цей фінансовий тягар саме якраз на переможені країни. Там Німеччину, Австрію, Болгарію, Османську імперію, в значно меншому вимірі, але все ж таки. От. Американці традиційно від цього відмовлялися. Вони довгий час намагалися розвести проблему військових позик, військових боргів країн Антанти та проблему репарацій. Вони говорили, що це дві різні проблеми фактично. І відмовлялися їх об'єднати. Хоча європейці постійно наголошували на тому, що ми будемо вам сплачувати військові позики, якщо ви нам буде сплачувати свою відповідь Німеччина репарації. От. І фактично проблема в нас була в тому, що американці, постійно наполягаючи на виплатах, вони фактично не створювали можливості для європейських країн додаткових для сплати цих військових позик. Тому що позики, оці, які набрали європейські країни, майже там 11,5 мільярдів доларів, вони були номіновані в доларі.
І треба було тоді, щоб сплатити ці позики, країнам треба було якось знайти ці долари, щоб зрахуватись зі Сполученими Штатами Америки. І дивіться, у нас створювалася така дуже цікава ситуація, що ви могли отримати долари за рахунок трьох таких от інструментів. Перше, ви мали щось поставляти на американський ринок, торгувати з ними. Тобто Америка мала імпортувати щось з вашої країни, і тоді ви отримували долари за це. По-друге, ви мали б можливість просто розрахувати своїм золотим запасом і таким чином сплатити. І третє, це отримати перекредитування, тобто постійно трошки отримувати нові позики, і поступово зменшувати боргове навантаження. Перший варіант виявився не дуже практичним, тому що американський ринок, він фактично був захищений протекціоністськими тарифами. У 1922 році в США приймається протекціоністський акт Фордні-Макамбера, який в черговий раз підвищив тарифні ставки на експорт багатьох країн. І це призвело до того, що американська економіка і так орієнтована на внутрішній ринок, фактично вона була не дуже зацікавлена фактично в продукції європейських країн багатьох. Тобто їм дуже важко було знайти достатню кількість товарів, щоб поставити її на американський ринок і таким чином отримати необхідні долари. Зрозуміло, що після Першої світової війни втрачати золото теж не дуже європейські країни хотіли, бо вони і так вийшли з золотого стандарту, додатково втратити його вони теж не бажали, передавати остаточно центр фінансовий до Сполучених Штатів Америки. А брати кредити виявилось теж дуже важко, тому що фактично американські конгресмени традиційно наполягали перед американськими керівництвом, президентами, і у нас там Уоррен Гардінг, фактично Келвін Куліч, що вони мають не надавати позики, фактично вони обмежували можливість надання нових позик тим європейським країнам, які не виконують своїх боргових зобов'язань за військовими кредитами, фактично. Тобто всі три елементи, вони виявилися досить обмеженими, тому європейські країни традиційно не дуже бажали сплачувати свої військові борги, намагалися традиційно пов'язати їх з виплатами німецьких репарацій, а в свою чергу німецька економіка, вона теж довгий час не дуже була потужною після Першої світової війни, фактично фінансових можливостей для сплати військових боргів і зменшення фінансового тягаря для всіх країн теж можливості фактично немало. Постійно говорять, що в нас США стала фактично фінансовим центром світу, роздала купу таких фінансових кредитів фактично іншим країнам. У мене до вас запитання. Як ви думаєте, чи повернули США собі ці кредити у повній мірі? Як ви вважаєте? Думаю, що ні. Дійсно. І оце дуже так от багато хто вбачає, що саме від американських політиків і саме американських конгресменів, керівництва Держдепартаменту залежало дуже багато. Але тоді вони зайняли досить принципову позицію, намагаючись змусити сплачувати борги. Вони завжди казали європейцям, що це комерційні борги часто, і фактично ви маєте їх сплачувати, хоча європейці наголошували, що це ваш внесок фактично в Першу світову війну, ви вступили досить пізно, ви внесли ключовий і фінансовий, і економічний тягар війни, і завдяки нам фактично перемогли. Вони просили вийти з цієї фінансової проблеми в глобальному вимірі завдяки багато таким стороннім домовленостям, але фактично США тоді відмовились цього робити. Це призвело до такої цікавої ситуації, що американці намагались вирішити цю проблему завдяки двостороннім перемовинам, фактично з кожною країною. І де-факто в нас склалася досить цікава інформація, що фактично повністю зі своїм боргом розрахувалась тільки Фінляндія. Якщо ми подивимось, тут я вам наводжу якраз, тут є книжка «Дипломатична історія американського народу». І якраз кажу, що після розпаду Російської імперії частина боргу вона була перекладена американцями на Фінляндію, вона дійсно розрахувалася. І тут два стовпчика, декілька стовпчиків, вони дуже цікавими. Це якраз стовпчик, який каже про рівень процентів по кредитах, які фактично були записані. Це дата підписання угоди про те, як буде виплачуватись військові борги тієї чи іншої країни. А це фактично в нас рівень фактично списання
оцих військових боргів для тієї чи іншої країни. Ми можемо побачити, що, наприклад, Велика Британія в 23-му році вона домоглася списання 30% свого боргу, а Франція, наприклад, у 26-му році, це угода Буланже Мелона, вона домоглася списання 60% свого цього боргу. Але подивіться час. 23-й рік, 24-й рік, 25-й рік, 26-й рік. З моменту закінчення Першої світової війни, скільки в нас вже пройшло часу? Давайте порахуємо. 7 років. Ну, від 5 до 7 років. Тобто це зайняло досить довгий час вирішення цієї проблеми. І коли ми розглядаємо план Янга, говоримо, що для Німеччини за планом Янга там у 29-му році пропонувалось фактично сплачувати оці репарації до 1988 року. Це був досить великий проміжок часу, це призвело до реваншизму серед німецького населення. А подивіться, які строки виплат військових боргів США пропонували іншим європейським країнам. От якраз. Ця цифра. Побачили? 62 роки. 62 роки. От давайте додамо до, ну, наприклад, от Франція в 26-му році підписала угоду, ратифікувала її з боями в 29-му році. Ну, 26-го вона мала функціонувати. І додамо 62 роки. Коли мала Франція скінчити сплачувати військові борги США? 88-го. Так. Виходить, в нас той же самий 88-й рік. Фактично. Да, там був дисконт, там були невеликі виплати, тобто вони були розподілені у часі, але це фактично, ну, воно не врегулювало фінансові проблеми, от, і було прийнято достатньо пізно. Тобто можна тут говорити про те, що є велика різниця між макроекономічною політикою США після Першої світової війни та після Другої світової війни, коли ми будемо розглядати з вами план Маршалла, і яким чином американці будуть намагатись вирішити макроекономічні проблеми вже європейського регіону, ну, Західної Європи, перш за все, після Другої світової війни, вони будуть діяти вже з урахуванням тих помилок, які вони допустили фактично після Першої світової війни. І оце довге врегулювання, яке взагалі, ну, таке, тобто оця потужна боргова криза, яка існувала, вона створила багато проблем, от, фактично, для європейських країн. Тобто це велике боргове навантаження, воно зробило багато країн заручниками у своїй зовнішній політиці. І дійсно тут таке питання, чи мала можливість окрема розвинена країна, як, наприклад, та ж Франція, Німеччина чи Велика Британія, самостійно вирішити це питання військових боргів? Як ви думаєте? Напевно, що ні. Фактично ні. Тобто вирішити йому її можна було лише за рахунок багатосторонніх домовленостей між кредиторами та боржниками і зменшення цього рівня боргового навантаження. Тобто у вас, ну, можливість, як ви можете зменшити боргове навантаження. Або ви домовляєтеся зі своїм кредитором, що він вам зменшує рівень вашого кредиту, ну, тобто ваших боргових зобов'язань. Або у вас йде потужний економічний рост вашої економіки, і таким чином ваші, ну, відсоток від кредиту до співвідношення до ВВП, він поступово падає і стає, ну, досить таким адекватним, фактично. Але за великий рівень боргового навантаження він призводить до того, що вам перезапустити економічне зростання було досить важко після закінчення Першої світової війни, фактично. Ми фактично ми можемо сказати, що фінансовий центр капіталістичного світу, він почав переміщатися з Європи за океан, у США. І дійсно, якщо до Першої світової війни Лондон у нас відігравав ключову роль, як можна сказати, фінансовий центр світу, от, то після Першої світової війни вже не в Лондона з'являється конкурент Сполучені Штати Америки та Нью-Йорк, які, ну, фактично сконцентрували більшість, там майже 40% золотих запасів країн, вони розміщувалися якраз у Сполучених Штатах Америки, мінувалися. От, і дійсно Уолл-стріт починає відігравати все більшу і більшу роль. Завдяки тому, що от таких проблем великих боргових на той час державних, ну, США не мало, економіка США розвивалася значно швидшими темпами у порівнянні з багатьма іншими розвиненими країнами. От, лише за нею потім йшла Японія.
От у 1929 році там на США припадало вже 48% світового промислового виробництва, що було на 10% більше, ніж разом виробляли Велика Британія, Франція, Німеччина та Японія. Тобто рівень економічного там зростання і економіки США він перевершив все. А Велика Британія, наприклад, перевершила рівень свого промислового виробництва 2013 року на 0,5% лише у 1929 році. Тобто, фактично, через 10 років після закінчення Першої світової війни. Тобто, ця криза фінансова, вона дійсно впливала досить, ну, мала багато вимірів. Інший вимір. Якщо вам необхідно було вирішувати проблеми виплат з військовими боргами, це призвело поступово до збільшення, ну, вам потрібно було збільшувати відсоток доходів бюджету в довгостроковій перспективі. А відповідно, що починають робити країни, якщо вам потрібно залучити багато більше грошей, фактично акумулювати в вашому бюджеті, щоб розрахуватися з боргами, вирішити проблему. У нас країни всі починають поступово підвищувати податки. І от ми бачимо тренд, що фактично до Першої світової війни можна побачити якраз от у багатьох країн, це от рівень податків в співвідношенні до ВВП, скільки сплачувалося. Тобто та Франція була там, ну там 9-10%, в інших країнах трошки менше, в Великій Британії там до 8%. І дивіться, от у нас відбувається фактично Перша світова війна, тобто рівень цього фінансування, ну, він поступово зростає, а потім в нас вже йде такий скачок. Тобто майже фактично у нас багато країн, вони піднімають спочатку, ну, там, в 1,5-2 рази податки, а потім рівень податків, він постійно починає зростати. Ми бачимо це в 20-ті роки, тобто і Велика депресія, тобто він вже коливався. І після Другої світової війни податки постійно в нас вже доходять до більш таких сучасних рівнів. Як ви думаєте, підвищення податків в умовах високого боргового навантаження, який це має ефект на економічний розвиток? Ну, негативний, звичайно. Теж, тобто фактично ваш, ви тим самим фактично своє економічне зростання, ви його, ну, можливості його додаткові зменшуєте. Так, ви втрачаєте можливості, ну, вашого економічного зростання в обмін на те, щоб швидше виплатити ваш борг. Да. Тобто, ну, це така рестрикційна політика, і головне, що вона дуже буде розтягнута в часі, фактично. Тобто цей високий рівень заборгованості, він дійсно чинив достатньо сильний фіскальний тиск на бюджет країни. І країни дійсно, ну, сплачували ці борги, не інвестували. 40% бюджету Англії в 20-ті роки йшли якраз на відшкодування оцих військових боргів. От, і завдяки цьому вони намагались теж трошки піднімати податки. Боргове навантаження, підвищення податків, вони створювали додаткові проблеми для бюджетів країн і їх видаткової частини. І зрозуміло, що таким чином, ну, країни фактично вони обмежували свої можливості для економічного зростання, а значить і поліпшення соціально-економічної ситуації в своїх країнах. Тобто багато соціальних проблем, соціальних виступів, революцій і так далі, вони були пов'язані з тим, що країни фактично виявилися досить обмежені в своїх фінансових ресурсах і дійсно не мали додаткових можливостей для підвищення. А треба розуміти, що населення, воно, ну, жило довгий час, 4 роки в досить складних умовах ведення військових дій, мали багато обмежень, і всі сподівалися, що після завершення війни політична ситуація значно покращиться. А виявилося, що війна політично закінчилася, а економічно вона продовжується. Ви продовжуєте фінансувати ведення військових дій у 2014, 2015, 2016, 2017, 2018 роках. І це, зрозуміло, було значною проблемою. Ще один цікавий факт, це якраз він стосується от якраз міжнародної торгівлі. І традиційно в нас, якщо ми розглядаємо історію, от, ну, і макроекономічну, і історію міжнародних відносин кінця 19-го, початку 20-го століття, багато хто говорить про різке зростання міжнародної торгівлі, роль в цьому якраз золотого стандарту. І ми з вами трошки розглядали його, яку роль відігравав золотий стандарт у розвитку міжнародної торгівлі, коли ви дуже легко можете зрозуміти, скільки у вас коштує той чи інший товар, кожна валюта, вона вільно обмінюється на золото або золоті монети. Фактично, якщо у вас не влаштовують паперові гроші, то ви маєте можливість просто
ну, змусити підприємців або держави сплачувати свої зобов'язання фінансові у золоті, тобто там була так звана точка золота, що вам просто треба було, ну, вирахувати, скільки буде страховка та транспортування золота. Якщо воно перевищувало, то просто дуже швидко підприємці переходили на те, що вони брали не фіатні гроші, а говорили, що вам потрібно сплачувати золото фактично. От, і дійсно, на початку 20-го століття це пришвидшило розвиток міжнародної торгівлі, і в нас експорт фактично він був додатковим драйвером для розвитку багатьох країн в той час. Але в умовах війни в нас багато країн фактично вони припинили вільний обмін своєї валюти на золото, і швидко повернутися до довоєнного золотого стандарту виявилось практично неможливо. Єдиною країною, яка дійсно залишилася у золотому стандарті, це була золотомонетному стандарті, це були Сполучені Штати Америки. Велика Британія відновить свій, ну, конвертацію валюти на золото в 1925 році, Франція відновить у 1928 році, ну і Німеччина теж у другій половині 1920-х років. Але вони повернуться вже в золотодивізному форматі. Коли в нас це був формат, коли ви мали зобов'язання тримати свої золотовалютні резерви не лише в золоті, а й валюти інших країн, які мали вільний обмін на золото. Дуже легко можна подивитись це з цього слайду, якщо до війни фактично багато країн вони намагалися, ну, можна сказати, акумулювати 100% підкриття обсягу от ваших фіатних грошей, друкованих грошей в економіці, тобто щоб було співвідношення от в обігу грошей там готівкових та безготівкових, щоб ви могли їх дуже швидко забезпечити золотом, майже 100%, то після Першої світової війни ситуація поступово починає змінюватися. Багато країн починають тримати свої зобов'язання вже в валюті тієї країни, яка має цей вільний обіг. Ну, дивіться, у нас Велика Британія вже 10% вона мала своїх золотовалютних резервів в валюті інших країн. Франція вже майже 51% в валюті інших країн, Німеччина 16%, трошки збільшилась, ну, інші країни там теж поступово зростали, 32%. Незрозуміло, що якщо у вас поступово зростає в ваших золотовалютних запасах, фактично, валюта інших країн, які це може мати довгострокові ризики, ну, ризики? Як ви думаєте? Ну, якщо почнеться проблеми в тій країні, валюту якої ви тримаєте, ну, інфляція або економічна криза, то ваші запаси, вони знеціняться. Так, да. Фактично в нас це можна вважати, ну, таким етапом глобалізації і синхронізації економічних циклів. Якщо у вас починаються проблеми в одній країні, вони дуже швидко можуть передаватися в інші країни. Тобто це, ну, фактично започатковий ефект доміно, такий дуже специфічний, який додатково фактично може створювати вам багато проблем. Ми дійсно фактично намагались вирішити цю ситуацію в 1622 році на Генуезькій конференції, якраз 1622 року розглядали це питання. Вони дійсно заклали цей золотодивізний стандарт, і він казав золотодивізний, що ви маєте обмінювати золото на так звані ще девізи, тобто борги за зобов'язання інших країн у валюті. І, наприклад, було цікавим, що багато країн, тобто цей золотий стандарт генуезький, він був не такий універсальний, як Паризький стандарт 1867 року. Тому що в нас фактично йшло декілька таких от елементів. В США вони зберігали золотомонетний стандарт, коли мали можливість обмінювати будь-які гроші, будь-якого там гатунку від монет, там $1 і так далі, ви мали можливість обміняти. А інші країни, вони мали досить великі обмеження. Франція, наприклад, вже лише 200 тисяч франків мали можливість підприємці обмінювати. У Великій Британії 5 тисяч фунтів. Тобто великі підприємці мали можливість доступу до такого обміну фактично. І фактично у нас це призвело до того, що валютні курси постійно коливались. От, і відносна стабілізація, вона дійсно спостерігалася лише з 22 по 1928 рік. Коли розпочинається у нас велика депресія, то це призводить до феномену валютних війн, коли країни починають постійно завдяки девальвації знижувати курс власної валюти для того, щоб допомогти власним експортерам.
вводять валютні обмеження, починається створення валютних блоків, як у Великій Британії, там стерлінговий блок і так далі. Тобто фактично у нас міжнародна торгівля, вона зазнала фактично досить великих втрат в цей час. І дійсно можна побачити це, фактично, от я тут вам далі це наводжу чарт, але відразу його покажу. От дійсно оцей період у нас, багато хто з дослідників, от цей чарт якраз світовий експорт у відношенні до світового ВВП, от якраз, і можна дуже легко побачити от це зростання експорту, а потім фактично у нас йде така собі деглобалізація, яким коли говорять, це якраз от з початком Першої світової війни і фактично до завершення Другої світової війни. Фаза деглобалізації, коли міжнародна торгівля, вона дійсно впала досить сильно фактично. Але це була не єдина проблема, можна сказати, от фінансові проблеми пов'язані і міжнародною торгівлею золотим стандартом і так далі. У нас слабке економічне зростання міжнародної торгівлі і, собственно, економічне зростання було пов'язане із значним розповсюдженням політики протекціонізму. І на це впливали такі фактори. По-перше, у нас повоєнне врегулювання в Європі супроводжувалось появою нових національних держав. І от цієї карти це дуже легко побачити, тобто у нас до Першої світової війни було 14 держав в Європі, після війни 27 держав в Європі. А як ви думаєте, хто тут же в нас з'являється на кордонах європейських країн? Кого ви обов'язково зустрічаєте, коли перетинаєте кордон? Пограничники. А хто ще? Ви проходите завжди дві перевірки. Погранконтроль, коли вас перевіряють документи, там паспорт. І хто ще вас? Митний контроль. Митний контроль. А що це таке митний контроль? Для звичайних людей це просто вони там контролюють, скільки ви, наприклад, ви іноземні возите, там товари, може, якісь, щоб, головне товари контролюють ввоз і налог на них. Да. Тобто ви маєте сплачувати податки, якщо ви ввозите на територію держави якісь товари, або ви не маєте вивозити якісь товари, на які є обмежені. Як ви думаєте, збільшення чисельності от якраз кордонів і поява цих митників та пограничників на кордонах? Чи це допомагало економічним зв'язкам між різними підприємцями і так далі? Підприємцями? Звичайно, що ні. Це тільки ускладнювало логістичні ланцюги. І дивіться, справа в тому, що оці, можна сказати, економічні зв'язки, якщо ми подивимося на першу карту, то вони складались до того досить багато вже десятиліть. Тобто вони існували, і цих кордонів вони фактично не було. А після Першої світової війни в нас з'являється багато нових держав, які мали дуже слабкі валюти, мали купу економічних проблем, і вони намагалися їх вирішити завдяки протекціонізму, тобто захисту власної промисловості, власної економіки, сільського господарства і так далі. Але ця гра протекціонізм – це завжди гра декількох учасників. Вона завжди призводить до того, що у вас конкуренція, хто буде краще захищати внутрішній ринок, вона завжди буде посилюватись. І це додатково створює проблеми для економічного зростання у нас фактично. Тобто нові кордони, валюти, митниці. Це призводило до розриву тих традиційних економічних зв'язків, які склалися сторіччями. І економічні зв'язки, вони мали пристосуватись до цієї ситуації. Тобто зрозуміло, що підприємцям було досить важко працювати в цих умовах. І це призводило до того, що міжнародна торгівля додатково отримувала значні проблеми. І, до речі, питання, як ви думаєте, чи в нас взагалі військові конфлікти в Європі, вони закінчились після 11 листопада 1917 року? Да, Максим? Звичайно, що ні. Це різноманітні революції, взаємні претензії території. Дійсно, ми можемо у центральній, східній, південній Європи перелічити купу конфліктів там на території колишньої Російської імперії, польсько-німецькі там конфлікти за Сілезію між Польщею та Литвою,
те, що у нас відбувалося на території України фактично до 1921 року, постійні військові дії, грецько-турецька війна, а навіть у Західній Європі можна побачити спочатку англо-індранську війну 20-21 років, потім розгортання громадянської війни в Ірландії 1921-23 років. Тобто фактично після підписання Компіенського перемир'я військові дії на території Європи вони не припинились. Вони стали локальні, зрозуміло, але для економічних зв'язків ну купа проблем вона дійсно залишалась. Таким чином у нас дійсно дуже сильно постраждала міжнародна торгівля та ну, інвестиції, а значить це підважувало можливості для економічного відновлення. Ну і дійсно значення міжнародної торгівлі впало з 22% до 15% у структурі світового ВВП. Зараз в рахунках на Ліги Націй ну, такого більш пізнього періоду. Наступний дуже цікавий приклад, про який хочеться сказати, це наслідком всіх цих фінансових і макроекономічних проблем стає те, що інфляція поступово стає постійним чинником економічного життя багатьох країн Європи. Дійсно, боргове навантаження, друк грошей, вихід золотого стандарту, от він приводить до того, що інфляція поступово розгортається, і світ, який був до 1915 року фактично ну, слабо інфляційний, то він дуже швидко змінюється. Як ви думаєте, якою була інфляція фунта стерлінгів, можна сказати, от після завершення наполеонівських війн і до 1913 року? Я думаю, що вам знайомий термін інфляція. От скільки вас може вам спадати на думку, скільки це може бути? Ну, я гадаю, що вони досить уважно за цим стежили, бо в них були ресурси, щоб контролювати інфляцію, тому, мабуть, ну, от скільки? 10%. От давайте візьмемо це сторіччя якраз 1915-1913 роки. Скільки була інфляція в цей час за сторіччя? Ну, скільки коштувало, наприклад, там буханка хліба в цей час у Великій Британії? Скільки це може бути за сторіччя відсотків? 5 чи 10%, можливо, 5 чи 10%. У кого ще які думки є? Я з Максимом погоджуюсь. Добре, давайте перевіримо. 0,3? Мінус 0,3. А, тобто була да, навіть маленька дефляція. Дивіться, тут досить цікаво є якраз, тому що там дійсно були скачки інфляції, але вони потім завдяки золотому стандарту і обміну на золото, вони переходили у дефляцію, тобто це таке ну, коливання, маятник був між інфляцією і дефляцією, і за сторіччя рівень інфляції, він дійсно був фактично від'ємний. А тепер давайте з вами перевіримо, що в нас відбувається от якраз після війни. Ми можемо взяти сам період після війни фактично у нас. 1918 рік, наприклад. Подивимось. Бачите? І тут ми бачимо вже інфляція 15% на рік. Сторіччя до того інфляції ніякої не було, а після того інфляція в нас, вона фактично і от до сьогодні. Досить цікаво, тут можна з інфляційним калькулятором гратись, тому що в них вони дані наводять в Банку Англії до 1209 року. Тобто інфляція в нас стає фактично традиційним таким от елементом. От, тут не лише Франція, ну не лише Англія. У нас є чарт фактично з рівнем інфляції у Франції. Дуже легко побачити якраз от зростання фактично до 40%. Зрозуміло, що інфляція призводила до ну, різкої волатильності французької валюти. У нас є чарт фактично от, німецький. Зараз ми про це, про гіперінфляцію поговоримо. От, фактично. Тобто інфляція стає ну, таким от, супутником економічного життя, який фактично ну, неможливо було ігнорувати. От, чому цікавим є досить кейс Німеччини, як приклад гіперінфляції? Справа дійсно була в тому, що після під час економічної кризи, от і небажання сплачувати репарації, після початку руської кризи в Німеччині розгортається гіперінфляція, яка мала багато причин, не лише там окупація рура, там і до того зберігалися такі інфляційні ну, ризики, фактично, але вони були значно пришвидшилася інфляція якраз після вбивства Вальтера Ратенау
влітку 1922 року. Державний борг зростав дуже швидко, і в 22-му році інфляція перетворилася з повзучої на некеровану. Якщо в липні 14-го року курс долара стосовно марки становив 4,2 німецької марки за 1 американський долар, то абсолютний рекорд був встановлений в листопаді 2023-го, коли за 1 американський долар давали, ну, фактично 4,2 трильйона марок. От, фактично в нас марка падала в ціні майже щогодини тоді. В грудні 22-го кілограм хліба коштував 163 марки, через рік за нього платили вже 339 мільярдів марок. Фактично, ну і життя Німеччини в умовах гіперінфляції, це був такий досить примарний світ, коли там підприємці відпускали робітників дважди на день, щоб вони встигли щось купити собі. Там люди розплачували за обід перед ним, тому що він до кінця обіду вже міг здорожчати на декілька відсотків. Гроші докувували на лише одній стороні. Комуністи ледь не розгорнули вдачну революцію, коли їм вдалося забастовкою зупинити декілька типографій, фактично в декількох там містах Німеччини вони проводили таку пропаганду підготовки до нової німецької революції. Тобто, ну і взагалі сума банкнот в середині листопада 23-го року, вона наблизилась до 100 квінтильйонів. От, хоча якщо їх перевести, ну, у їх купівельну спроможність, це була, ну, незначна величина, 150 мільйонів золотих марок. Тобто оця гіперінфляція в Німеччині, а не лише, ну, Німеччина стикнулася з таким явищем, як потім там ще була Угорщина, там Австрія теж, такі самі проблеми в неї були. Тобто оця гіперінфляція, вона дійсно стала прикладом, що взагалі-то влада не завжди знала, що робити з цією інфляцією та гіперінфляцією. Зараз в нас, ну, коли в нас працюють центральні банки, коли в нас працюють уряди, вони більш-менш за вже століття роботи з інфляцією, вони розуміють причини інфляції, що це можна робити. Зараз багато дискусій йде в Сполучених Штатах Америки, чи треба там підвищувати облікову ставку там чи ні. От. А тоді, фактично, в нас, коли керівництво і політична еліта, вони жили в умовах, що немає інфляції такої великої, тобто і розуміння, як з нею впоратись, тоді теж не було. А це мало багато дуже таких цікавих, фактично, наслідків. Ну, наприклад, гіперінфляція в Німеччині 23-го року, вона призвела до того, що в умовах великої економічної депресії німецькі уряди, на чолі з Генрихом Брюнінгом, вони проводили дефляційну політику, яка призвела до дуже високого рівня безробіття і проклала шлях фактично до приходу до влади Адольфа Гітлера. Ну, а далі націонал-соціалісти вже почали робити свої зовнішньополітичні різні, можна сказати, ми займатися зовнішньополітичною еквілібристикою. От, далі ми можемо сказати, що інфляція, вона призводила до перевороту свідомості населення, яке звикло жити у період стабільності купівельної спроможності своєї валюти. А тут постійне здорожчання товарів поступово, воно створювало додаткові проблеми. Можна казати про втрати середнього класу і знецінення його заощаджень та інвестицій, бо в багатьох країнах, якраз і в Великій Британії, Франції, Німеччині, багато хто заробляв якраз за рахунок життя, ну, з пацієнтів, цих фінансових інструментів і так далі. Бо Францію тоді називали на початку 20-го століття держава рантіє, тому що було дуже багато невеликих капіталовкладників, які мали там якісь облігації, або зовнішні, як Російська імперія, або внутрішні там облігації і так далі. А в умовах інфляції, якщо у вас ставка по облігації 5%, а у вас інфляція 15%, що з вашими заощадженнями відбувається? Вони фактично знецінюються. От. І дійсно це не був такий тренд, що відразу після Першої світової війни в нас розпочинається там інфляція всюди. От. Там дійсно вона перемежовувалась із періодами дефляції. І епоха великої економічної депресії, вона пов'язана буде якраз з дефляційними процесами. Але от якраз це коливання, воно пришвидшується між інфляцією і дефляцією. Це створює проблеми. І фактично у нас уряди не завжди мали можливість адекватно на це реагувати. Ну, за рахунок переходу до загального виборчого права в більшості розвинених країн, це створювали додаткові імперативи в зовнішній політиці, фактично для того, щоб, ну, захистити перш за все своє населення. І це, ну, фактично впливало на міжнародні відносини.
От ще одним наслідком от якраз Першої світової війни макроекономічним можна сказати, це поступове посилення ролі державних інститутів при спробах регулювання економіки. Зрозуміло, що в умовах Першої світової війни багато країн вони приходять до відмови від невтручання держави в економічні справи, від ролі нічного сторожа держави. От і дійсно, от на прикладі США, я тут вам навожу, що керування військової економіки воно було забезпечено завдяки організації нових федеральних агентств, як Рада військової промисловості, як у нас фактично там інші ну, там державні агентства щодо сільського господарства, от якраз управління продовольством і так далі, де якраз проявляли себе вже там Герберт Гувер і тому подібні. От люди там дійсно це не була модель прямого керування. Це вони надавали або ліцензії на випуск, говорили, що потрібно виробляти, як потрібно виробляти. От ті самі речі, фактично, ну різке посилення економічних позицій в економіці робили і у Франції, у Великій Британії, у Німеччині. От якраз. І дійсно, фактично, багато хто вважає, що одні з найважливіших економічних наслідків Першої світової війни це було розуміння, що держава може бути дуже активним гравцем в економічній сфері. От, а завдяки тому, що держава посилювала свої позиції в економічній сфері, вона мала більше можливостей і для зовнішньоекономічної, а значить зовнішньополітичної діяльності. І як ми з вами розглядали, колоніальні питання і так далі, вони завжди були пов'язані не лише з політичними справами, а перш за все з економікою. Оці існуючі проблеми і накопичення цих проблем, вони призвели до того, що в нас в 2020-2021 році в нас починається економічна криза, от, яка ну, трималась декілька ну, в різних країнах по-різному, тобто в США вона там тривала 10-9 місяців, в інших країнах вона трошки більше. В Німеччині вона була відкладена фактично до 2023 року. От, але поступово можна сказати, що віра в ринкову економіку вона опинилася під вогнем критики як ліворуч, так і праворуч, як і віра в ліберальну демократію. Фактично ці економічні проблеми вони створювали, ну, впливали значно на внутрішню ситуацію, соціально-економічну, політичну ситуацію. Італійські фашисти в 22-му році, вони приходять до влади якраз на хвилі оцього незадоволення населення від соціально-економічних проблем. Ну, а далі розпочинається вже реалізація зовнішньополітичної програми, фактично. Так само відбувається в нас потім і в Німеччині, і потім будемо розглядати приклад Іспанії, Португалії. Тобто всі країни, які переживали такі соціально-економічні проблеми, вони тяжили до авторитарної моделі. І це протистояння між демократіями та авторитарними та тоталітарними системами, воно значно посилюється в цей час. А фундаментом це теж були якраз оці макроекономічні проблеми. Ми можемо казати про інерційність економіки, можна сказати, що дійсно все ж таки були деякі такі інноваційні тренди, як поява нових суб'єктів світових економічних відносин, посилення ролі неєвропейських держав, як Сполучених Штатів, як все ж таки Китай, там Латинська Америка трошки, вона змінює свій статус. Війна сприяла впровадженню нових технологій, стимулювала розвиток автомобільної, авіаційної там промисловості і так далі. Але ключовим є те, що долати оці макроекономічні наслідки, прямі та непрямі, довелось досить довго. Ну і трошки ще скажу вам про демографічні наслідки Першої світової війни, бо вони теж для економіки, вони не були прямими, але були досить важливими і теж створювали багато проблем. Загальна чисельність населення того часу на початку 20-го століття, вона складала приблизно 1,5 мільярда населення планети. І от з демографічної точки зору втрати від 15 до 19 мільйонів осіб, ну там з урахуванням мирного населення, зниклих безвісти, вони на довгий час і на декілька поколінь зумовили деформацію демографічної піраміди, тобто якраз це розподілення ну, от якраз між різними там возрастами, там молоді люди, старше покоління, там діти і так далі. Фактично це призводило до проблем. От я вам тут навожу чарт, де якраз з урахуванням і військових втрат, і втрат серед мирного населення можна побачити, що багато країн для них дійсно це було
ну, досить великі цифри. Тобто для маленької Болгарії 177 там, тисяч з половиною тисяч людей. Туреччина 2 мільйони 825. Ну, там ще у нас ми розглядаємо якраз проблему геноциду армянського населення, він фактично сюди включений. От, Велика Британія 867, Франція 1 697 000, Німеччина там більше 2 мільйонів. Тобто, фактично, це зрозуміло, що хто був вбитий або поранений, ще в нас же є була кількість великих людей, які отримали поранення, інвалідність, не були. Далі не мали можливості працювати. Це призводило до того, що для багатьох європейських країн вибивали фактично ну, найбільш працьовите населення, тобто молодих людей, і дійсно на фронтах загинув, ну, можна сказати, майбутнє Європи фактично на той час. Додало проблем фактично у нас і ще такі дві проблеми. Це як пандемія іспанки, пандемія грипу, яка почалася якраз 2017 року, вона була дуже тісно пов'язана якраз з Першою світовою війною, тобто велика кількість переміщення населення, купа соціальних проблем, невеличкі можливості системи охорони здоров'я в умовах ведення військових дій. От, і вона призвела до того, що фактично по різних підрахунках в світі туди загинуло від 50 до 100 мільйонів населення. Іспанка прокатилася декілька хвилями по всьому світу, тривала вона там трошки більше року. Кому буде цікаво, я вам тут наводжу ну, документальний фільм про іспанку BBC. Він дуже цікавий, він розповідає якраз декілька ну, таких от особливостей іспанки. Вона була дуже заразна. Ви живете в епоху, коли ми тільки ну, ще не пережили пандемію, але завершимося. От фотографія, наприклад, яка пов'язана з епохою іспанки. Це якраз фотографія у Сполучених Штатах Америки. Що тут написано у нас? Надягайте маску. Або відправляйтесь в тюрму. Або відправляйтесь до в'язниці. Що у нас дуже сильно змінилось? Століття пройшло, а ми з вами живемо в умовах пандемії і в умовах війни. От вам досвід людства фактично, на жаль. От, і дійсно, ну, ці події вони супроводжують постійно один одне. От, ну і дійсно зрозуміло, що іспанка і демографічні втрати, проблема біженців, яких теж були мільйони, які потребували допомоги, які мали купу проблем з відновленням свого там юридичного статусу, бо багато країн, громадянами яких вони вже зникли де-факто фактично. І довелося створювати спеціальні там паспорти Нансена якраз для таких біженців, щоб вони мали можливість перетинати кордони між різними державами. Лише там поступово за декілька років вдалося цю ситуацію хоч якось владнати. От, і ці демографічні проблеми, вони теж створювали додаткові проблеми для країн і ставали такими от елементами суперечок. Наприклад, ці демографічні проблеми і міграційна криза, вони викликали, наприклад, ну, значне посилення міграційного законодавства. У Сполучені Штати Америки там приймаються міграційні закони, які фактично обмежують в'їзд, свободний в'їзд до Сполучених Штатів Америки, тобто там епоха свободного переселення, вона закінчується. От. І з цим пов'язано, наприклад, багато історій, що неможливості прийняття біженців вже у 30-ті роки, і ну, фактично, коли там будуть намагатись євреї доїхати десь до безпечної території, там були, ну, є історії про ці переходи, які повертались потім обратно в Європу, і багато з цих людей вони загинули в концтаборах. От вони будуть пов'язані якраз з наслідками Першої світової війни. Тобто після війни приймається нове міграційне законодавство, яке значно було жорсткіше. От, і це довгостроково вже ну, створювало додаткові проблеми. Отже, підсумовуючи, ми можемо сказати, що макроекономічні тренди, як і подальша ідеологізація міжнародних відносин, вони стали тим фундаментом, на якому будувалася Версальська-Вашингтонська система, і ми маємо розуміти, чому вона виявилася не такою стійкою, а досить крихкою. Європейські країни після війни виявилися нездатними самостійно вирішувати ці свої, ну, всі ці економічні проблеми, а США та їх політична еліта на той час з різних причин не захотіли цього робити. І як результат, значні економічні трудності та диспропорції у міжнародних відносинах, що додатково їх обтяжувало і створювало нові вузли протиріч у першій половині 20-го річчя.
На цьому у мене все. Дякую за увагу. Якщо у вас є питання, то можна задавати. Дякую за лекцію.